Добрий день, мене звати Раймна Есхакзай, я український журналіст. Зараз ми знаходимося на Мюнхенській безпековій конференції в YouTube-студії. І поруч зі мною міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Дмитре, ви знаєте, що я український журналіст, я беру не тільки інтерв'ю, а ще знімаю свої репортажі з передової. І в мене є відеозапитання від наших військових до вас. Чи можу я його вам показати? Безумовно. My name is Stas Shostak. I'm serving in fire support of 22nd Separated Mechanized Brigade. More than 6 months we are fighting on Bakhmut direction. As you may know, it's one of the hardest direction of this war. And through this time, every day I see on the streams how our infantry is fighting, and I coordinate air reconnaissance and artillery to help them. And one of the biggest problems we have is artillery shells. When it's not enough, we must decide for every shot if we take it or not, or we wait. And it can be a big problem or even tragedy for infantry. When we have enough artillery shells, we can quickly react to every enemy move and stop them before they start to be a threat to our infantry. And it makes a big difference in the war, no matter is it defense or offense. So it's the biggest target for us to have a lot of artillery shells to keep supporting our infantry and saving our lives. We want to thank you for your support. We wouldn't be here without it. We need to ask you more, so together we can keep peace in the world and win. Glory for Ukraine. Це питання звучить від кожного солдата і офіцера, з яким спілкуюсь я. Це питання до президента доносять найвищі командири, і він знає ситуацію на фронті, спілкуючись з офіцерами на фронті. Я хочу, щоб кожен солдат знав одну річ. Кожна телефонна розмова президента України починається з пункту номер один – снаряди. В кожній телефонній розмові президента є запит на танки, бронетехніку. Ми все це дуже чітко розуміємо. Сьогодні в Давосі на всі мої зустрічі починалися з теми снарядів. Тому що одна справа, коли колеги просто чують, що є проблема зі снарядами, а інша справа, коли у мене є можливість, сидячи з ними, ось так, як з вами, очі в очі, розказати їм реальні історії з фронту, коли ми не можемо втримати окоп, посадку, або не можемо захопити посадку, чи звільнити село або місто через просто відсутність артилерійських снарядів в достатній кількості. Тому це абсолютний пріоритет номер один. Чому немає достатньої кількості снарядів? З однієї простої причини. Тому що, на жаль, наші партнери вчасно не запустили нові виробничі потужності. Вони давали снаряди зі складів, вони купували снаряди в третіх країнах, передавали їм нам, але ця річка перетворилася на струмок, його треба доповнити новим виробництвом, а виробництво вони вчасно не запустили. Хоча ми просили, закликали зробити це ще на початку 23-го року, ми почали про це говорити. І тепер всі партнери, з якими тут я в Мюнхені спілкувався, всі визнають, що була зроблена помилка, всі її надолужують для того, щоб була достатня кількість снарядів у наших хлопців на фронті. А якщо казати не тільки про снаряди, а про іншу допомогу? Тому що основна, скажімо так, претензія українського суспільства в тому, що допомога є, не можна сказати, що її немає. На початку 24 лютого 2022 року ми навіть не могли уявити, що в Україні будуть літаки F-16 і інші види наземного озброєння. Техніка надається і боєприпаси надаються, але воно все йде з запізненням, а це життя наших військових. Ну, перше, треба бути, знаєте, і вдячними тим партнерам, які безкоштовно забирають у себе, передають нам танки, артилерію, бронетранспортери, літаки. Ми постійно працюємо над цими домовленостями, вони постійно відбуваються. В жодній історії війни з 20-го століття країна, яка просила зброю у партнера, не отримала її вчасно. Так влаштований світ. Питання в тому, чи ти отримуєш зрештою те, що тобі потрібно. І час, він є першорядним для нас, для фронту, для наших людей.
Але для тих, хто ухвалює рішення, у них є свої процедури, у них є свої процеси, свої дискусії, і вони йдуть через них. Я хочу нагадати, що кожен запит на серйозну зброю від України партнерам спершу отримав негативну відповідь. І вони витрачали цей час для того, щоб ми витрачали цей час для того, щоб змінити цю відповідь на позитивну. Але так було завжди, коли Британія на початку Другої світової війни звернулася до Сполучених Штатів за підтримкою, то Британія її не отримала. Це потім вже були ленд-лізи і постачання для боротьби з нацизмом. Але спочатку теж були такі, так була така сама ситуація. Але Україна, ми маємо про це пам'ятати, жодна інша країна в світі за останні, ну точно років 50, не мобілізувала таку велику кількість зброї за такий короткий проміжок часу для ведення оборонної війни. Україна – це номер один в світовій історії. Днями президент підписав двосторонні угоди з Францією та Німеччиною. Шольц в своєму твіттері прокоментував, що для Німеччини це історичний крок. Макрон, в свою чергу, сказав, що буде поруч з Україною сьогодні, завтра і скільки потрібно. Що для українців означають ці угоди і до чого вони зобов'язують сторони? Означає, що завтра потік зброї з цих країн не зупиниться. І не зупиниться він післязавтра і післязавтра. Ці країни взяли на себе зобов'язання продовжувати надавати нам допомогу, військову допомогу, зброю у конкретно визначених сферах, де вони мають найкращі потужності. І тому ми можемо бути, ми отримали політичну гарантію того, що, ну, вибачте, нас не кинуть. А знаючи, що Німеччина зараз потужно, і Франція також, розгортають свої військово-промислові комплекси, нарощують виробництво, я бачу, що їхні слова і обіцянки підкріплені конкретними діями. Нещодавно я повернулася з поїздки в США, і кожен перший американець запитував у мене, як поборотися з корупцією, тому що вам надається допомога, і ви самі у себе крадете. Що говорять високопосадовці з різних країн стосовно вирішення цієї проблеми в нашій державі? І чи подібні новини впливають на допомогу інших країн нам? Я думаю, що людям, які в Сполучених Штатах вам говорять такі речі, ви можете показувати звіт генерального інспектора, генеральних інспекторів Сполучених Штатів, які спеціально займаються лише однією роботою. Перевіряють, чи правильно використовується американська допомога, надана Україні. Так от, вони не зафіксували жодного вагомого прикладу марнотратства чи неправильного використання цих коштів. Якщо люди, які розказують, звикли виправдовувати своє небажання щось робити для України оповідками про корупцію, і якщо ці люди не вірять нам, то, будь ласка, ось звіт американських експертів, інспекторів Міністерства оборони. В Європі показуйте звіт Європейської комісії, яка визнала, що Україна зробила феноменальний прогрес в реформах і в боротьбі з корупцією. І ми б не отримали відкриття переговорів, не отримали 50 мільярдів євро, якби у нас були такі проблеми з корупцією. Тому треба всією пропагандою професійно, майстерно боротися. Тобто це російське ПСО? Ну, дивіться, сам факт корупції – корупція існує скрізь, в будь-якій країні. Але історія про те, що Україна розкрадає зброю, продає її третім країнам, або зловживає допомогу, яку надають партнери, це російське ПСО. Ви щойно повернулися з панельної дискусії «Боротьба з втомою. Все, що потрібно для перемоги України». Чи відчуваєте ви втому від війни в Україні на своїй роботі? І чи стало вам важче вести дипломатичні перемовини і досягати бажаних результатів? Коли Україна стала незалежною, то в Москві придумали прекрасний наратив. Ви нікому не потрібні. Незалежність – це коли нічого від тебе не залежить. Тільки Росії ви потрібні, забудьте. І ось цей російський наратив майстерно еволюціонував в наратив втому від України. Тому що коли виявилось, що незалежність потрібна і Україна розвивається, то десь на початку 2000-х з'явився наратив втома від України. Я тоді почув його вперше, будучи студентом університету. І от якось уже 24 роки втомлюю, всі нам розказують про втому від України, розказують, а щось ніхто не втомився, і більше того, підтримка зростає, і ми отримуємо все це. Тому всі, хто любить базікати про втому від України, значить, знаєте, що ви свідомо або несвідомо підіграєте і розвиваєте старовинний російський наратив про те, що Україна нікому не потрібна. Я розумію, що люди, може, несвідомо це роблять, але, ну, такий факт. І подивіться,
Сьогодні ми говоримо на цій панелі, і Ненсі Пелозі, колишня спікерка Палати представників США, каже, забудьте цей термін, я категорично його відкидаю, в тому він України. Декілька, два тижні тому Єврорада ухвалює рішення про виділення створення фонду в 50 мільярдів євро. Вони б робили таке, якби вони були втомлені від України. Прем'єр-міністр Данії сиділа зі мною на панелі, на цій же, і сказала, що данські винищувачі F-16 будуть одним із перших українців боротися, воювати в українському небі. Вони б робили таке, якби вони були в втомлені. Ну, я можу наводити таку безліч прикладів, тому всі, хто любить закочувати очі, зітхати і розказувати про втому, ну, або робіть це наодинці самі з собою, або перестаньте підігрувати росіянам публічно. Росіяни продовжують завдавати масовних ракетних ударів по українських містах. І останні дослідження показують, що ворог розробив нові типи ракети безпілотників, в яких знайшли деталі від наших союзників і від союзників росіян. Чи означає це, що алгоритм дій щодо санкцій варто змінити? Сам алгоритм змінити не потрібно, але конкретна проблема, яку ви описали, існує. Ми вже десь рік постійно працюємо, передаємо партнерам інформацію конкретно, яка деталь, де вона виготовлена, де вона виготовлена в цій країні, на якому заводі в Росії її використали, вмонтували в зброю, для того, щоб ці країни відстежували шлях, як ця деталь потрапила в Російську Федерацію, і вживали заходів для блокування цих шляхів постачань. І тому в кожному санкційному пакеті, який ухвалюється, є заходи, які закривають ці дірки. Але Росія придумає нові канали, і це буде продовжуватися. Тобто ми можемо це звузити, цей канал постачання, ми постійно його перебивати, для того, щоб зривати виробництво зброї. Але ну, так влаштований світ, що Росія буде завжди манівці знаходити для того, щоб це зробити. Але я визнаю існування цієї проблеми, ми говоримо про це відверто і жорстко з партнерами, хоча ми їм дуже вдячні, але коли ти знаходиш умовно там європейську деталь в російській ракеті, ну це абсолютно є неприйнятним. Це значить, що хтось десь недопрацьовує в Європі з контролю над тим, як ці деталі потрапляють в Росію. У медіапросторі існує певна дискусія, що потрібно зробити для того, щоб Україна здобула перемогу швидше. З однієї сторони, експерти кажуть, що має бути більша кількість людей в нашому війську. З іншої кажуть, що все-таки проблема з озброєнням і з боєприпасами. Що ви думаєте з цього приводу? Для перемоги потрібно все. Але найголовніше потрібно вірити в перемогу і щодня на неї працювати. І це потрібно робити всім, не лише нам в Україні, але і партнерам за кордоном. Бо якщо ти віриш в перемогу і щодня на неї працюєш, то ти щодня ухвалюєш рішення про постачання Україні зброї, про розгортання нового виробництва снарядів. Як ти не розказуєш, не витрачаєш час на дискусії про втому від України, ти ухвалюєш необхідні акти законодавства, бо ти віриш і ти щодня на це працюєш. Ну і так само в Україні. Якщо ти віриш в перемогу і працюєш на неї, ти не торпедуєш законодавство необхідне для зміцнення армії. Ти розгортаєш виробництво зброї. І все це, і ти єдиним фронтом працюєш на перемогу. Всі мають об'єднатися. Переможемо і будемо дискутувати, до не схочу мати всі політичні баталії. Зараз треба перемогти, бо коли ти програєш, цього не станеться, але я хочу всім нагадати, що якщо Україна програє, то ніякої демократії і права висловлення своєї думки не буде. Тому єдиний шлях захистити своє право на дискусію – це сьогодні 24/7 працювати на перемогу. Дмитро, дякую, що знайшли час і дякую вам за вашу роботу. Дякую вам.